Новий рік наближається. Розмірковуєш над подарунком для своєї дитини? Компанія ПК Шоп Груп пропонує унікальну новорічну акцію. Учнівський комп'ютер Апріорі Студент разом з корисними гаджетами всього за 2899 гривень. Комп'ютер Апріорі Студент – це робота з навчальними програмами, графікою та текстом, доступ до інтернету та локальних мереж. Твоя дитина варта найкращого. Апріорі. Поспішайте, акція дійсна з 1 по 31 грудня. PCShop.ua. Якщо комп'ютер, то тільки Апріорі. Приорем.